Сіновак в Україні. Вакцину проти коронавірусу від китайського виробника щойно доставили. Перша партія – 200 тисяч флаконів уже на складі. Там препарат перевірять і вже в понеділок його мають розвести по всій країні. Утім, у медзакупівлях переконані, що китайський виробник однаково повинен сплатити штраф за зірвані строки поставок. Вакцинна головоломка продовжується і у Словаччині. Там знову виникли проблеми із закупленою російською сироваткою «Спутнік V». 200 тисяч доз, які доправили в Братиславу 1 березня, відрізнялися від вакцини, яку Москва надала на затвердження Європейській медичній агенції. Який вихід шукають, розкаже Олена Абрамович. Відставка міністра охорони здоров'я, п'ятьох інших міністрів і, зрештою, самого прем'єра. Таку ціну заплатив словацький уряд за закупівлю російської вакцини, не дочекавшись її схвалення Європейської медичної агенції. Контракт на 2 мільйони доз «Спутніка» Ігор Матович, тепер уже колишній прем'єр-міністр, підписав 1 березня. Тоді ж Україну доправили перші 200 тисяч доз. Та використовувати їх досі не почали, не затвердив словацький регулятор. Що стосується даних, то у нас немає жодних подробиць щодо виробництва цього препарату. Таким чином, Словацький Держінститут із контролю ліків заявив, що не може оцінити якості російської вакцини. Та й отримана партія відрізняється від тієї, яку аналізує європейський регулятор, сказали там. Москва у відповідь звинуватила регулятора Словаччини в поширенні фейкових новин і закликала Братиславу повернути доставлену партію за порушення контракту. Если вакцина не нужна в Словакии, обрадуются многие-многие страны, которые имеют активные заявки на этот счет. Что называется, другим странам больше достанется. Рятувати ситуацію взявся підписант контрактів, колишній прем'єр Словаччини Ігор Матович, який тепер обіймає посаду міністра фінансів. Він поїхав по допомогу до Угорщини, де вже використовують «Спутник», щоб там перевірили вакцину. Я приїхав до Угорщини, бо саме ця країна є європейським і світовим зразком для наслідування щодо швидкості імунізації. Тут вирішили щепитися не лише затвердженими Європейською комісією препаратами. Завдяки російській вакцині «Спутнік» угорцям вдалося забезпечити швидкий процес імунізації, ніж в інших країнах Європи. Ми раді виконати цей запит, бо маємо інструменти. У нас є міжнародні акредитовані лабораторії потужності та знання. Якщо ми можемо сприяти вакцинації більшої кількості словацьких людей, збереженню життя словацького народу, а успішний захист Словаччини також допоможе угорському захисту, то чому би не прийти на поміч? Відвідав Ігор Матович в п'ятницю і Москву, а відтак запевнив, йому вдалося врятувати контракт. Повертати вакцину Росії не доведеться. У Кремлі зі свого боку запевнили, інцидент на репутацію сироватки не вплинув. Головна причина, чому вони вирішили розірвати контракт і попросили Словаччину повернути вакцину, полягає в тому, що вони відчули себе вкрай приниженими тим, що Словацький інститут із контролю ліків довірив перевірку вакцини на зареєстрованій лабораторії. Це ніяк не підриває довір'я до нашої вакцини в ЄС. Ви знаєте, там така малопонятна історія з лабораторією, яка робить якісь висновки. Це одна з найкращих вакцин в світі. Наразі серед країн-членів Євросоюзу російську вакцину купують лише Угорщина та Австрія. Наступною може стати Німеччина. Днями в Берліні заявили, що розпочали перемовини про придбання препарату «Спутнік V». Європейська медична агенція його ще не затвердила. Наразі ж Брюссель планує підписати великий контракт із Pfizer на закупівлю майже 2 мільярдів доз на наступні 2 роки. Їх має вистачити на 4 щеплення для кожного жителя Євросоюзу. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».